Василь Ломаченко прибув до США та заговорив про війну в Україні. Олександр Усик записав послання для співвітчизників. А його тискогвоздик збирається повертатися в ринг. Тема українського боксу гаряча до неможливого. І ми за всім стежимо на каналі Tyke Mason. Я Макс Діденко. Вперед! Давайте спершу зарядимося позитивом по максимуму. Послання від Олександра Усика до всіх українців. Дорогенькі мої, люблю вас. Дякую. Силу в суботу. Будемо відпочивати в суботу. Давайте насипмо якомога більше лайкосів під цим роликом на знак підтримки українця у поєдинку з Ентоні Джошуа. Нагадую, що бій пройде в ніч із 20 на 21 серпня у Саудівській Аравії. В Україні можна буде подивитися на Мегого, 2+2, регіональних мовниках Суспільного та ютуб-каналі Усика. І все безкоштовно. Просто зараз триває тиждень медіазаходів, тому боксери провели відкрите тренування. Що я побачив на відкритому заході? Дещо підзабитий, доволі масивний Джошуа із величезними кінськими ногами. Але чогось цікавого не показав. У тому сенсі, що він карти не розкриває і працював із тренером дуже навіть вальяжно. А от Сан Санич якраз таки здивував. Тільки-но я сказав, що Олександр – шульга, і боксуватиме він із правою рукою попереду. Як він взяв і вперше на моїй пам'яті поміняв стійку. Чи значить це те, що Олександр боксуватиме ортодоксом? Не обов'язково. Ви ж розумієте, що у команд є певні очікування. В таборі Джошуа чекають моторного Усика з сильним правим прямим у позиції шульги. У Усика ж чекають агресивного стилю від Джошуа. З того, що я побачив на відкритій сесії, Усик хоч і показав себе із лівою рукою попереду, але навіть як для показухи це виглядало не дуже органічно. Ну неприродня йому ліва рука попереду, і це видно. Особисто мені здається, що дехто просто хоче сплутати карти своєму противнику. Ну і по реакції Сашка питань не виникає. Трюк із монетками вже старий, але на публіку все одно діє доволі класно. А ще є крутезна новина для всіх фанатів Усик. Разом із трибуною ми просто зараз збираємо кошти на дрон для пацанів, що стоять поблизу Донецька. Задонативши 200 гривень на банку, ви автоматично і допомагаєте армії, і можете виграти крутезний приз із підписом самого українського чемпіона. Подумай тільки, що це крута нагода і допомогти, і виграти рукавиці із автографом Олександра. Усі деталі в закріпленому коментарі. Слава Збройним силам! Колишній чемпіон світу у напівтяжах Олександр Гвоздик заявив, що готовий повернутися в ринг. Зараз справді дивлюся в цьому напрямку. Щоб не бути голослівним, конкретики поки ніякої немає. Але я тренуюся, розмовляю. Навіть є можливі дати, але говорити поки нема про що. Хочу повернутися, є бажання, плани. Сказати, що це станеться на 100% поки не можу. Але з великою ймовірністю – так. А після нещодавнього інтерв'ю Олександр ще й підтвердив цю інформацію в коментарі інстаграму трибуни. Повертаюся. Готуюся. Вирішив. Але чому не на 100%? Тому що поки що немає дати, суперника. Завтра можу померти у вісні. Ось цю інтригу, мовляв, повертаюся або ні, хочу, не хочу, Гвоздик тримав довший час. І як на мене, це лише для того, аби потримати людей в напрузі щодо себе, щоб побути в інфополі, побути такою собі загадкою. Але зараз я скоріше схильний повірити в можливість повернення. По-перше, якщо не виходити в ринг, для чого тоді Гвоздик був у кемпі самого Канело перед боєм із Біволом? По-моєму, це крутий досвід, і пустити його в нікуди виглядає нелогічно. По-друге, нарешті присутня однозначність у його словах. Він чітко заявив, що збирається повертатися. Також казав конкретно, що навряд працюватиме з колишнім менеджером Егісом Клімасом та повернеться до свого першого тренера. Але якщо екс-чемпіон світу хоче повертатися, то вочевидь із амбіціями повертати свій статус. У лайт-хеві-вейті наразі панують росіяни – Бівол та Батербіїв. Чи зможе він їх зараз переграти? При всьому патріотизмі я би не був таким упевненим. Питання в студію. Чи варто повертатися Гвоздику? І чи чекаєте ви на його повернення? Напишіть у коментарях. У ЗМІ уже з'явилося ім'я наступного суперника – Василя Ломаченка. За інформацією інсайдера Майка Копінджера, ним стане американець Джемейн Ортіз. Бій має пройти в другій половині жовтня. Найбільшим успіхом у кар'єрі американця із рекордом 16 перемог та одна нічия, певно, що є звитяга над Джемелом Херінгом у травні цього року. Більше примітних противників у кар'єрі 26-річного американця не було. Станом на зараз про Джемейна Ортіза доцільно говорити як про проспекта. Молодий вік, небитий рекорд, рівень подоланої опозиції. Плюс іще 3 роки тому він вигравав ремінь молодіжного чемпіона світу WBC.
І ще по аматорах у 15-16 роках він зустрічався із Теофімо Лопесом та Гері Антуаном Расселом і обом програв. За рейтингами ж потенційний суперник Василя найвище котирується по лінії WBC. Де він сьомий? Вайсеш там? Перший. Що хочу сказати, з одного боку цей противник за рівнем опозиції близький до попередніх двох, я маю на увазі Коммі та Накатані. Це ніби не окей, бо хотілося б піднімати рівень противників, і це питання передусім до команди Василя. З іншого боку розклад такий, у жовтні також боксують Камбосос та Хейні, а Ломаченко у свою чергу виходить на тріумфатора цієї пари за бій за абсолюта. 95%, що так і буде. Про це кажуть усі. Тому для фанатів Василя, я думаю, що такий розклад доволі оптимальний, адже йому потрібен суперник, якого би він подолав, але при цьому не останнього, хоча насправді і не першого ешелону, щоб перемогою закріпитися у статусі претендента на всі ремені. А всі ці розмови про можливого противника Василя розгорнулися неспроста. Адже тепер офіційно Василь Ломаченко прибув до США. Промоутерська компанія Top Rank повідомила, що Василь уже в Лос-Анджелесі і буде готуватися до свого поєдинку. Офіційних дат та імен поки що не називають. А також прибувши до Америки, Василь нарешті заговорив про війну в Україні. Щодня я молюсь за Україну, за народ. Зупиніть війну. Коли я повернувся до України, думаю, це був другий день війни, свідомість змінилася, тому що ви бачите інше життя. Ніхто не міг зрозуміти, що сталося в той день. Це дуже погано. Погано для всього світу. Я не хочу давати оцінку його словам, але зверну увагу на дещо інше. Чому за 6 місяців перебування в Україні Вася так і не спромігся сказати бодай пару слів на тему російської агресії? І заговорив про неї тільки прибувши до США на перший же день. Що заважало зробити це раніше? І допоки я писав це відео, дізнався про те, що по Білгород-Дністровському району якраз прилетіли російські ракети. Чи буде на це реакція від Василя? Ви як думаєте? Напишіть у коментарях. Як правильно бити росіян? Урок дає Олександр Усик. Подивіться це відео обов'язково. Слава Україні!